Блокада потягів у Конотопі. 5 березня на станції зупинили кілька поїздів. Учасники торгової блокади Донбасу повідомили про відкриття нового редуту. Пояснювали свої дії відмовою «Укрзалізниці» надати документи про вантаж, який рухається через державний кордон. До Конотопа приїхали народні депутати з близько сотні активістів. У день вони затримували товарні потяги, стояли на коліях, вимагаючи у машиністів документи, аби перевірити походження товару та пункт його призначення. Один із поїздів затримався на 50 хвилин. На даний час ми тут знаходимося тільки для того, щоб спостерігати, скільки вагонів, чи є у них накладні на ті або інші товарні потяги. Ми просимо від «Укрзалізниці» почати оприлюднення інформації по всіх лініях залізниці. Рахуємо, що це около 2 тижнів, повністю все проаналізуємо і предоставимо непосередньо як штаб блокади торгівлі з окупантами свої рекомендації. Що ми блокуємо одразу, що чуть позже. Чому Конотоп? Тому що це одна з вузлових станцій, по якій йде дорога торгівлі з окупантами. Поруч в день організували антимітинг. Його організував місцевий осередок партії блоку Петра Порошенка. Увечері учасники акції розійшлися. Поблизу колії залишилися одиниці. В «Укрзалізниці» повідомили. Була домовленість надавати раз в місяць народним депутатам, учасникам блокування залізниці, інформацію щодо перевезення вантажів між Україною та Росією. Вантажі це не є якоюсь несподіванкою чи секретом. Це вантажі там як руда, так і мінеральне добрива, і будівельні матеріали. Катерина Гладенко, Марина Селегін. На часі новини. На ранок понеділка очільник області зробив заяву щодо блокування руху поїздів на станції Конотопа. Керівник поліції Сумщини повідомив про відкриття кримінального провадження. Об'єкти соціальної інфраструктури, вони охоронялися і будуть охоронятися відповідними підрозділами Національної поліції, Національної гвардії, іншими підрозділами, спеціальними службами, так, як це вимагає законодавство і жовтий рівень терористичної загрози нашої області. Крапка. І ті люди, які сюди приїжджають, навіть я розумію, що на запрошення міського голови Семенихіна, але це не дає права стратегічної комунікації блокувати. Тому ми будемо жорстко реагувати на все це, без образ, в рамках закону. Були проведені відповідні заходи, людей попередили, попросили не займатися блокуванням залізничних, так це не залізничних колій, так це чарувати наслідками відповідним кримінального провадження. Були люди з Львівщини, були люди з Тернопільщини, були люди з Крима, були там, от, з російським таким говором, там, серйозним оканням там, і всім цим такими моментами. Ще раз, сумчан зовсім нікого не було. Відкрите кримінальне провадження, зараз проводяться слідчі дії, збираються матеріали, відеофіксація, фотофіксація, всі ці опитуються, допитуються свідки, очевидці даних протиправних дій народних депутатів. Саме тут, в Конотопі, це так само, як і в тому самому Бахмуті. Люди з усієї України, в тому числі з Конотопа. Ви подивіться, яку підтримку зараз зробила наша конотопська самооборона саме цим блокадникам. Підтримали в усьому, розумієте? А самооборона – це хто? Це Конотоп, це мешканці міста Конотоп. Розумієте? Тобто, ті фейки, які зараз у ЗМІ закидаються, що о, тут все провалилось, не завалилось, я думаю, що тут все тільки починається. Насправді, так звана блокада Донбасу, вона в першу чергу носить політичний характер, а не економічний. Ця блокада переросла вже у певне таке політико-економічне протистояння Самопомочі з нинішньою владою. І для того, щоб посилювався тиск блокади, ініціаторам цієї акції потрібно розширювати географію. Економічно, як на мене, державі і регіонам це абсолютно невигідно. Сьогодні ж на рейках нікого немає. Серед блокувальників залишилося 6 людей. Вони фіксують рух потягів. Про це мені розказала моя колега Марина Селегень. Вона зараз у Конотопі. Маємо з нею пряме включення. Марино, що відбувається там на цю хвилину? Колій біля ЖД вокзалу. Наразі тут спокійно. Учасники акції не блокують поїзди, а лише фіксують, скільки проїхало вантажних потягів. До речі, наразі зафіксовано 18 вантажних потягів, які привозили газ, вугілля та нафту. За словами учасників акції, кожен з
зафіксованих потягів мав за собою приблизно 65 вагонів. А ще варто зазначити, що залишилося наразі чергувати біля колій приблизно шестеро чоловік. А також разом з ними і поліція залишилася. Дякую, Марино. Нагадаю, що це була моя колега Марина Селегень. Вона зараз у Конотопі, там, де напередодні блокували залізничний шлях. Нагадаю, 25 січня ветерани АТО і активісти заблокували залізницю Луганськ-Лисичанськ-Попасне для припинення торгівлі з незаконними збройними формуваннями. Учасники блокади заявили, що не будуть пропускати метал, вугілля, деревину, а також партії алкоголю і цигарок. 17 лютого в Україні запроваджений надзвичайний стан в енергетиці через брак антрациту, який використовується в виробництві електроенергії.